У п'ятницю, 27 травня, у лікарні відбулася нарада з питань роботи наших медиків. І, звичайно, ми заглянули у кабінет УЗД, більш відомий як УЗІ, де працює нове обладнання, подароване Міжнародним благодійним фондом ICM Франція. Ми про це вже розповідали всередині травня. Апаратура працює вже кілька днів, і через неї пройшло понад 100 славутіських пацієнтів. Порівняно, звичайно, з тим, на чому ми працювали, звичайно, це крок вперед. Бажано б ще повчитися, тому що апарат дає можливість робити більше досліджень, більшої якості. Тут є така функція, яка не була у нашому жодному апараті. Це функція елестографії, яка дуже зараз буде актуальна для нашого населення. Але цьому треба також потрібно вчитися. По-перше, знайти базу, на якій повчитися, бажання є. Любе навчання – це кошти. Бажання вчитися є? Коштів немає. Коштів немає. Я хочу сказати велике спасибі за апарат УЗД. Він відкрив нові можливості для досліджень. В апараті, вже Галина Михайлівна говорила, є така функція еластографія. Це я пояснюю людям, що ми можемо робити тепер еластографія. Це УЗІ печінки, яка сканує печінку, навіть незначні зміни у структурі печінки, і воно відображено, видно. Друге, що я хочу вам сказати, що дякую, велике спасибі, навіть нашій, ми просто не розуміли там багато чого, приїхали наладчики, які там сказали, міський голова закупив, там в цьому апараті повинна бути додаткове обладнання, яке не дає перебоїв у електроенергії, бо ці апарати сильно чутливі до змін у перебоях. Ми, як обіцяв, за 2 дні все зробив. Ми зараз сьогодні отримуємо його. Це як трансформатор, мікротрансформатор. І ще важлива інформація для пацієнтів. На УЗІ щитовидної залози, на УЗІ брюшної порожнини, черевної порожнини. Це в один день не може зробитися через те, що потім НСЗУ не оплачується. Це можна зробити там, яке там невідкладне, наприклад, там по серцю. Зробили, через день записався на УЗД брюшної черевни, брюшної порожнини, і там ще там через день записався на УЗІ щитовидної залози, наприклад. Тож не можна прийти і сказати, подивіться мене всього. Всього, да. Це не залежить від лікаря, це залежить від оплати праці. І тоді лікар в один день по одній людині не може зробити багато. Ще по Чернігову дуже багато розмов про те, що ботулізм і треба ліки. По ботулізму це рибалка в основному. Рибалка, так. По ботулізму ліки, вони не дешеві. І там саме таке погане по ботулізму – це, що діагноз встановити сильно важко. Ліки в Києві є. Ботулізм – це мені, на мою думку, це ще тяжче, ніж сказ. По правцю і по дифтерії в нас прививки є. Ми плануємо привезти до нас по правцю. По правцю у нас 300 доз. Це в плановому порядку. Ми викликаємо людей, це більше первинка займається цим, викликаємо прививочні кабінети, тим більше, що зараз йде у нас медична кампанія, медичні огляди станції. І тоді, коли навіть дивиться терапевт, коли вже підписує заключення, придатний, непридатний до роботи, він бачить, привита людина чи не привита. І без прививки, без вакцинування не допускають до роботи. Докладніше про новини з лікарні, а там є про що говорити, ми розповімо на наступному тижні.